Державні установи та підприємства в рік роблять закупівель на 250 мільярдів гривень. Донедавна пересічний громадянин не мав уявлення, від кого, за скільки і яким чином держава закуповує ті чи інші товари і послуги. Однак у серпні 2016 року державні закупівлі почали здійснюватися через систему ProZorro. Рівні умови для всіх учасників торгів, забезпечення максимальної ефективності використання коштів платників податків та їх заощадження, а головне – відкритість. Ось головні плюси ProZorro. Замовники, якими є одержувачі бюджетних коштів, структурні підрозділи адміністрацій, комунальні підприємства, як обласні, так і районні, сільські і селищні ради, реєструються на відповідному майданчику електронному, який підв'язується до системи ProZorro, і відповідно на цьому майданчику опубліковує свій річний план і, власне, здійснює закупівлю через такий майданчик. Хустський міський голова зазначає, що робота з впровадженням цієї системи стала набагато то простіше, а головне – спокійніше. У нас проведено з один десяток вже проведено торгів. І через систему ProZorro я вам скажу, що нам, для мене, як для міського голови, більше спокійніше і більше прозоріше ця робота проводиться. Як приходили до нас з матеріалами, скривали ми конверти, були різні перемовини і різні були недомовки з інших програвших сторін цей тендер, там чи по виготовленню проєкту, чи по асфальтуванню дороги, чи по садочку, чи по школі. І це створювало доволі серйозні проблеми. В Ужгороді через систему ProZorro вже здійснено 124 закупівлі на загальну суму близько 6 мільйонів гривень. Економія бюджетних коштів, за словами першого заступника Ужгородського міського голови, відчутна. За попереднім аналізом, виходячи з тих закупівель, які ми здійснили, ми маємо економію бюджетних коштів на рівні 15-20%. Ми орієнтуємо всіх розпорядників бюджетних коштів проводити закупівлі за опцією аукціону. Хоча законом передбачена можливість публічного звіту по укладеним угодам. Тому що очевидно, що аукціон забезпечений, скажімо так, оптимальну ціну закупівлі того чи виду, іншого виду товари чи послуги. Про вагомі заощадження від використання системи ProZorro зазначають і в Мукачівській міській раді. Економісти кажуть, що за такий період, тобто півроку, це дуже непоганий результат. За цей період розпорядниками бюджетних коштів заплановано 101 тендер на суму 36 мільйонів 471 тисяча 404 гривні, з яких успішно завершені на суму 23 мільйони 872 тисячі 868 гривень, в результаті чого по місцевому бюджету у нас вдалося зекономити 2 мільйони 619 тисяч 477 гривень, що складає близько 11,5%. Є в ProZorro і свої недоліки. Наприклад, зловмисник опускає ціну до самого мінімуму, а після перемоги пропонує наступному учаснику в списку за відкат відмовитися на його користь від участі. У випадку відмови починають затягувати час і валити торги. Замовник, тобто влада, вимушена або призначити нові торги і відповідно втрачається час, або шукати способи збільшувати ціну для зловмисника. Курсові різниці, інфляційні процеси тощо. Невідомо, чи той, хто виграє тендер або через ProZorro виграє, чи буде він порядним надавачем послуг. Я вам наведу приклад. Ми проводили тендер на, до речі, харчування дітей в минулому році на весь рік. От у нас виграв підприємець, він з Закарпаття, який поклав ціну на 1 кілограм м'яса 45 гривень. Звичайно, що він виграв. У такому випадку, звичайно, потрібен контроль за підприємцем. Якщо ж він виявляється недобросовісним, то оголошується ще один тендер. І це знов ж таки час. Рішення треба інколи приймати швидко і оперативно. А ProZorro тягне за собою певний період часу. Угу. Але вже ми в тій нормативно-правовій базі, яка в нас є. Сьогодні в Закарпатті понад 400 замовників працюють через цю систему. За допомогою цієї системи наші 439 замовників у 2016 році вже здійснили відповідно понад 3 тисячі процедур закупівель, або звіт укладений, або закупівля відповідно до закону про публічні закупівлі. І їм вдалося зекономити 28 мільйонів гривень.
Про Прозоро знають всі чиновники, адже держава законодавчо зобов'язала владні структури звітуватися перед населенням про використання бюджетних коштів. А що знають про неї громадяни? Чули про систему державних закупівель Прозоро? Чи чули взагалі про таку? Не чули. Ні. Систему державних закупівель Прозоро? Ні. Не чули? Ні. Чули про систему державних закупівель Прозоро? А, то мене не інтересує. Тому хочеться звернути увагу закарпатців на систему Прозоро, завдяки якій можна контролювати витрати з державного бюджету, який наповнюється завдяки податкам, які сплачують громадяни.